98-ю річницю незалежності відзначили наші сусіди – Республіка Польща. Миколаївське обласне товариство поляків до цієї дати організувало святковий концерт. Дійство зібрало не тільки етнічних поляків, а й українців, які цікавляться культурою західних сусідів. Пані Кристина – вчитель польської мови. У 2009 році, вийшовши на пенсію, вирішила викладати у країнах, де є потужні польські діаспори. Першою такою державою став Казахстан. Пропрацювавши там рік, зрозуміла, сумує за близькими. На той час звільнилась вакансія в Миколаєві. І ось вже 6 років пані Кристина викладає польську у нашому місті. Узнала, что есть такая возможность поехать за границу Польши и работать в кругу поляков, полонии, мы так называем этих людей. Это нравятся мне прежде всего люди, мои ученики. Я их очень люблю, поэтому я здесь. Її молодша колега, пані Валерія, корінна миколаївка, зазначає, що цікавляться польською мовою не тільки етнічні поляки. Інтерес до польської мови з кожним роком все більше та більше. Так, наприклад, до мене в моїх групах, так, мої студенти, це не тільки діти, там, наприклад, з 10-11 класу, це вже, я б сказала, люди вже ну, старші. Так? І тому інтерес до польської мови не тільки, щоб поїхати до Польщі, там, до університету на вивчення, так, а саме так, на праці люди виїжджають з різними причинами. Молодь залюбки вивчає польську культуру, історію. Це наші найближчі західні сусіди. В Україні, як і в Польщі, мешкає чимало двомовних родин. Мені цікава польська культура, історія, так як сусідньої країни і як другої батьківщини, тому що мій дідусь поляк і мені цікаво, я би хотів ближче до нього жити. На концерті, що зібрав повний зал, говорили, співали лише польською. Якщо добре володієш українською, то розумієш відсотків 50. Але навіть польською для українця зрозумілим є вірш про любов до батьківщини. Жіж для нас, свічі непрошених гості, в саме прийшлощі, єдна ж тільки є країна така, в якій трохи щенща для поляка. Ми, святкуючи День Незалежності Польщі, теж думаємо про Україну. Завжди ми це свято відмічаємо концерти. Наші діти, молодь, які вивчають і бережуть традиції, ну, ви бачили, там дітей багато, дорослих багато, це їх батьки, бабусі, дідусі, вони приходять на це свято і розказують про історію отримання незалежності. Такі екскурси у минуле робили і ведучі концерту. Глядачі слухали пісні та вірші польських поетів та композиторів, співали разом з артистами. І, звичайно, звучала мазурка видатного польського композитора Фредерика Шопена. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.